Багато уніжень церков. У кожного храму своя багаторічна історія. Ми ж завітали на храмове свято до церкви всіх святих не випадково. Сьогодні ми святкуємо свято, свято наше престольне, храмове свято, свято всіх святих. Молимося за Україну, за наших рідних і близьким, і Бога прославляємо. Настоятель Всіхсвятського собору, отець Сергій Чечет, з перших днів війни почав збирати допомогу бійцям і щотижня сам відвозив на передову у найгарячіші точки. Тут благословляли бійців на захист України, тут відспівували загиблих героїв. Собор перетворився на своєрідний волонтерський пункт, який об'єднав людей різного віку, різних професій, але одних поглядів. Рустам Насібов не тільки хрестився і вінчався у соборі, а й неодноразово їздив з отцем Сергієм до зони бойових дій. Думаємо в одному направлінні, мислі сходяться, а коли збираються люди з общими мислями, тоді і ефект, і ефективність вище в рази. До бійців на схід з концертними програмами їздять ніжинські артисти. І більше всіх Сергій Козієнко, співак і волонтер, постійний супутник батюшки. Бачачи ту ситуацію, яка там от склалась вже на протязі от останніх от 2 років, коли, ну, особливо це останній один рік, коли хлопці взагалі сидять без діла, от їх от посадили в одне місце, це, ну, не передати, як це сумно, мабуть, от, висидіти оце все. От, тому от коли буває, попадаю туди та з гітарою, от як трапляється, що посидіть з хлопцями, дуже їм це потрібно, дуже. Своїм обов'язком вважають підтримати отця Сергія чимало ніжинських підприємств, а деякі працівники ще й своєю участю у поїздках. Наше підприємство, допомагаємо ми от, матеріально, продукти, там, топливо даємо на поїздки. От, ну, коли яка, правда, можливість, ну, в основному через поїздку ми приймаємо участь. Як Всіхсвятська церква знову наповнилася молитвою, у Ніжині її називали університетською, адже на кожному святі тут можна було побачити чимало викладачів і студентів Ніжинського державного університету імені Гоголя. І не тільки. Сьогодні храмове свято в нашому соборі, в нашому храмі всіх святих. Так сталося, що започаткував наш університет Гоголівський. Ми приєднались, і от ми, інтелігенція, освітяни міста, обрали оцей саме храм, Всесвятську церкву. Чому, ви запитуєте? Та, напевне, тому що тут є отакий очільник, ми вважаємо його своїм духовником. Більшості працюючих в інституті, це пов'язано, напевне, найперше з ім'ям отця Сергія. З його такою відданістю, з його такою добротою, простотою. Знаєте, бо в житті, як в житті, всяке буває, але от він є такий. От він є такий, і це не може, ми не можемо не помічати. Вважають своєю церквою Всіхсвятський храм і демобілізовані бійці. Це наша церква. Отець Сергій, наш капітан 41-го батальйону, він дуже багато нам допомагав. І, як сказати, це член нашої родини, це член 41-го батальйону нашого. Також моя жінка, і тут дівчата наші солдатські страви, вони займаються тим, що готують, фасують смаколики для хлопців в АТО. Ми з жінкою займаємося приготуванням сухих борщів. Це найрідніша церква в Ніжині. І саме тому, що отець Сергій там править, і це людина, яка стала рідною для нас і близькою за ці 2,5 роки, що пройшли. Ну, я раніше не дуже там така церковна людина, і, ну, не був вхожий в такі ці речі. Але після того, як почалася ця війна, і коли отець Сергій звалив на себе от таку ношу, ну,
навіть просто уявіть собі, що не під обстрілами, не, а просто кожну неділю сідати і їхати 1000 кілометрів туди, 1000 кілометрів сюди. І це не один день, не два дні, не місяць, це 2 роки. Це мужня, достойна людина. Це наш храм. Це можна назвати храм атошників. Тому що люди вже там вінчаються, люди там хрестять дітей, люди туди ходять помолитися. Це наша церква. Ми всією родиною любимо цю церкву, це наша родинна церква. Тут були охрещені 2 моїх дітей. Ми давно є прихожанами цієї церкви. Ну а після того, як ця церква відіграла дуже важливу роль в допомозі воїнам АТО, ми вважаємо за необхідне щотижня приходити до цієї церкви. Ми завжди сюди ходимо. Я цей вибір зробив давно, років 20, мабуть, більше тому. Бо тоді на той час була одна з перших українських церков. Хоча проживаю в іншому районі, українська церква залишається для мене єдиною церквою, в яку є бажання ходити. Це наша церква. Патріарх всієї Руси України Філарет відзначив медаллю за жертовність і любов до України багатьох ніженців. І родину загиблого, і бійців, і волонтерів. Вручав медалі архієпіскоп Чернігівський і Ніжинський Євстрацій. Можливо, хтось, затуманений офіційними ЗМІ і веселощами навкруги, вважає, що війни більше немає. Або просто не хоче помічати у сводках з фронту щоденні втрати. Отець Сергій знає, що відбувається на Сході, і не перериває свою волонтерську діяльність. Ми будемо цю роботу проводити до того моменту, поки не закінчиться війна на Сході. І будемо намагатися нашим хлопцям допомагати, організовувати поїздки, чим зможемо, будемо підтримувати наших бійців. І в першу чергу будемо молитися за те, щоб вони якнайшвидше повернулися додому, до своїх рідних і близьких. Урочисту службу в цей день очолив архієпіскоп Чернігівський і Ніжинський Євстрацій у співслужінні з ніжинськими священниками. Я звернула увагу, що на храмовому святі служили відразу 3 капелани – сам отець Сергій Чечен, отець Дмитро Нікітенко, отець Олексій Котенко. Решта капеланів Чернігівщини зараз перебувають у зоні бойових дій. Сьогодні несуть Боже Слово у військових частинах в зоні так званої АТО 8 наших земляків-священників. Цього ж дня під час служби відбулася хіротонія. Пояснюю, це коли світську людину висвячують на діякона або священника. Молода людина, яка вирішила присвятити себе Богу, родом з Хмельницького, закінчив Львівську духовну академію. Але Артем лише 2 тижні тому звільнився з лав Національної гвардії України. У зоні бойових дій боєць був 250 днів. Хіротонія, моя перша дияконська хіротонія. Зійшов на мене сьогодні Дух Святий, можна так сказати, по літургії. І зараз чекаємо 12 числа, 12 липня, точніше, де буде вже священнича хіротонія, коли мене вже возведуть в сан Ієрея. Це хіротонія люба завжди, вона є дуже можливим шляхом для священника, для тих, хто йде на священника. Тобто сьогодні, звичайно, для мене найважливий день, і я дуже радий, що я тут всіма вами сьогодні. Повернемося знову на урочисту службу, яку супроводжував майже архангельський спів. Всіхсвятський церковний хор приходить послухати і невіруючі. А як і подивитися на дивної краси іконостас, створений ніжицьким митцем Олександром Кошелем. Обстановка у Всіхсвятської церкві у свято і у будень затишна і урочиста водночас. Для мене
ця церква як дім, чесно говоря. Я тут і внуків хрестив своїх, тільки в цій отецері хрестив. В цьому році буде 20 років, як я тут вінчався. Отець Сергій ще був молодий, стройний. От. Яким чином я сюди звернувся, не пам'ятаю, але з тих часів от ми от з дружиною дітей тут хрестили. Ну, і періодично сюди приходимо на Пасху, зрозуміло, на свята. От. Ну, за цим Сергієм у нас окрема історія. Ми вже про цю історію, будь ласка. Досить давно вже спілкуємося. А як так вийшло, що ви стали разом їздити до зони бойових дій? Ну, він то раніше почав їздити, а я не міг себе також ніяк не знав, як реалізувати. І от колись так звернувся, запропонував, і з тих пір якось вже втягнувся, їжу. І, якщо чесно, не можу не їздити вже тяне. В 2001 году вже взрослим крестили мене здесь, і при тому крестил отець Сергій. Ще я не знав ні отця Сергія, нічого, просто как-то от і жив в другому районі, не здесь, як зараз. Просто от когда ходишь по центру, сюда больше потянуло, тут и крестился, тут и расписывался, то есть, вернее, венчался. Настоятель Всесвятського храму отець Сергій Чечен за свою подвижницьку працю отримав звання почесного громадянина Ніжина. Український народ визнав батюшку народним героєм України. Вище нагороди не буває. Це на сьогодні єдиний народний герой України на Чернігівщині. Я був на церемонії і представляв отця Сергія зі сцени, коли йому вручали це звання. А моє ставлення – це набагато вища нагорода, ніж аналогічна державна герой України, тому що вона призначається чиновниками. А чиновники, ми знаємо, у нас їх можна вмовити, скажімо так. А звання народний герой України, бо я особисто знаю засновників цієї нагороди, його неможливо, в принципі, навіть теоретично купити, домовитись, там щось якось. Це дійсно звання народного героя України. І ще там факт такий, ну, який мене особисто дуже вразив. Медаль, яку вручають, вона із чистого срібла. Так от, срібло для цієї медалі виливає зі срібла, які приносять люди. Ложки, там, якісь родинне срібло, там, щось такі особисті речі зі срібла. Його збирають докупи і виливають ці нагороди. Ну хіба ж не це не дійсно звання народного героя? Народний герой України – це не просто, що десь зібрались, десь там кулуарно щось вирішив. Це дійсно визнання його тієї титанічної праці. От його відданості, його любові до своєї рідної землі, до Ніжина, до Ніжинщини, до Чернігівщини і до всієї України. Знаєте, нам настільки приємно, що він дійсно став народним героєм України. А отець Сергій – це дуже велика людина, людина з великої букви. І честь йому і шана, що він відгукнувся і в перший день нам завжди допомагав і разом був з нами. За це йому ще подяка. Те, що отець Сергій заслужив звання народного героя, те, що він дійсно є народним героєм України, я вважаю, це абсолютно заслужено, і я радий, що це отримало визнання. При регулярних поїздках усталість вибиває із колії, плюс це все. Ну, так, скажімо, з такою самооддачей кожну неділю мотатися, то есть, я таких, таких людей не знаю. То есть, во второму екземплярі, які б зробили стільки ж, і, образно говоря, то есть, по зову душі і самоотвержено. То есть. Притом, я ж говорю, в поїздках там, на вторі сутки в дорозі реально то есть, засипаєш, умираєш, то есть, а там тормозів нету, тільки вперед і все. Дуже приємно, що ми знайомі з такою людиною, що людина, яка нас підтримувала і отримала таке високе звання. І він заслужив це дійсно, бо починаючи навіть до початку війни, а починаючи з Криму, я пам'ятаю ті часи, коли він поїхав на 2 тижні в Крим. Було всі ще не мало хто розумів, що відбувається. Він вже був там із хлопцями, вже їздив по військовим частинам. Уявіть собі, поїхати в логово російське, це навіть не там сепаратистське, а російське логово поїхати. І він не злякався почати тут їздити. І вже більше 2 років, вже скоро вже буде 3 роки. Кожен тиждень, практично кожен тиждень їздить.
тільки своєю машиною вже намотав більше 200 тисяч по Донбасу. А також вони беруть вже інші машини, тобто там вже кілометраж. Знають його всі, практично по всій лінії фронту знають. Я думаю, що і за лінією фронту знають, теж на нього зуб тримають, і немалий зуб. Так що він заслужено має це звання. Людина поважна. Свята проходять. Та залишаються світлі люди, світла віра в Бога, світла надія. Сьогодні, в неділю після Троїці, після Дня Зішестя Святого Духа, вся церква святкує День всіх святих, які є плід дії Святого Духа. Тому що святість, яку стяжали всі святі, не від них самих, але від Бога. Від Духа, який освятив їх. І ми знаємо імена багатьох. Багатьох знаємо життя і подвиги. Але ще більше ми не знаємо. І от для того, щоб вшанувати і відомих, і невідомих, але святих у Бога, церква і звершує це загальне спільне святкування. В Ніжині давній історичний храм, який був збудований грецькою громадою, посвячений на честь всіх святих. І сьогодні в цьому храмі, який є кафедральним храмом, другою кафедрою Чернігівсько-Ніжинської єпархії, є престольне храмове свято. І ми зібралися тут для того, щоб звершити божественну літургію, для того, щоб піднести молитви Богу, піднести молитви до всіх святих, помолитися за Україну, помолитися за наших воїнів. Ми також звершили нагородження, я виконав доручення Святійшого Патріарха, вручили медалі за жертовність і любов до України рідним одного загиблого воїна, також волонтерам, які підтримують і допомагають нашим бійцям, підтримують їх, збираючи допомогу тут, у Ніжині, і направляючи на передову. І нашим священникам-капеланам. Більшість з них не змогла зараз отримати ці нагороди, тому що перебуває на передовій разом з нашими бійцями, але коли вони повернуться по ротації, ці нагороди будуть їм вручені. Ми віримо, що за молитвами всіх святих Господь допоможе нам, допоможе Україні. І ці труднощі ми теж подолаємо. І в Україні буде мир, єдність, злагода. І все добре, всі дари, які ми можемо просити, земні і духовні від Бога.